На столі, який волонтери молодіжного центру поставили просто небо на пішохідній вулиці Хмельницького, суп з ялинкових та соснових гілочок і шишок, запарена тирса, макуха та висушена картопляна шкаралупа, відвари полину і кропиви. Такими стравами на Проскурівськи частували перехожих. Скуштувати погоджувалися не всі. Таку, це звичайна тирса, от попробуйте, якщо ні, то ви просто хоп і все. Вигасенько, так? Ну, воно насправді не смачно. Воно не смачно, але кажу, що саме головне інгредієнт, який був, це страх, це бажання вижити, це бажання продовжити рід. Ну, його тут немає, тому і смака, як такого, так само немає ця страва. Усі страви готували волонтери молодіжного центру, каже організатор перформансу Владислав Гребенюк. Зараз він розповідає кам'янець-подільським пластунам-новачкам про штучний голод в Україні та їжу, завдяки якій люди вижили в Голодомор. Страви, які зараз далеко не найбільш апетитні, які не естетичні, але при цьому вони рятували життя. Ми намагалися дотримуватись рецептури. 9-річна Анжеліка Кордонець каже, любить полуницю. Страви з тирси, ялинковий гіляк дівчинка куштувати не хоче. Ну, якби був голодомор, я би не відмовилась. За словами Анжеліки, вона знає, що таке голод. Вона та її друзі-пластуни якось збирали харчі для дітей без хатків. Так, є такі діти, ми приносили їм їжу, я принесла яблука. Наставник пластунів Сергій Трасіух каже, привіз сьогодні дітей з Кам'янця в Хмельницький на заходи. Ми навіть не сподівалися, що маленькі діти, їм від 7 до 10 років, що вони будуть так реагувати на ось цю інформацію, яку ми їм зараз подаємо. Зі слів Сергія Трасіуха, страви років голодівки йому доводилося куштувати. Кропива, полин. Мені навіть моя бабка колись одного разу спекла подібні коржики і пробувала, давала. Ну, їсти їх просто нереально, вони не їстивні. Ми зі столу вставали, вона обов'язково всі кришки згрібала собі в долоню і обов'язково з'їдала їх. Сергій Трасіух розповідає, бабуся і прабабуся, уродженки села Чернява Волочиського району, часто згадували голодні роки. Ми їли абсолютно все, ловили рибу, але зимою виловлювали, наприклад, малих пташок, це горобці, голуби знищували, виїдали повністю мишей. Мишей не було. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.